Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Сімдесят студентів Тернопільського медуніверситету вийшли на акцію проти проєкту Мінохорони здоров'я, згідно з яким в медичному виші вчитимуться 12 років замість 9. Тернопільські пенсіонери та школярі плетуть зимову маскувальну сітку для українських бійців. 250 студентів дізнавалися про професії під час Дня кар'єри, який сьогодні відбувся в Тернополі. Сімдесят студентів-медиків із плакатами «Маю право на вибір» та «Інтернатуру кожному» зібралися на акцію протесту під Тернопільською облдержадміністрацією. Виступали проти проєкту наказу Міністерства охорони здоров'я про інтернатуру, повідомив студент 6-го курсу Тернопільського медуніверситету Володимир Яценко. Які вимоги студентів-медиків? Більше про це у сюжеті Богдана Буденчука. Студенти із плакатами о 16-й годині прийшли під облдержадміністрацію. Про їхні вимоги розповів студент 6-го курсу Тернопільського медичного університету Володимир Яценко. В загальному у нас раніше, у нас тривало так, 6 років навчання в Тернопільському медичному університеті, після того від року до 3 інтернатур, залежить від вибору спеціальності. За новим наказом буде все тривати так. Ми 6 років проходимо навчання в університеті, після цього ми проходимо інтернатуру 3 роки, і після цього ми проходимо резидентуру ще від 2 до 3 років. Загалом це виходить майже 12 років навчання. Студент медичного університету Ігор Семчишин хоче стати лікарем-офтальмологом. За ініціативою Міністерства охорони здоров'я запроваджується розподіл інтернів за спеціальностями. Все залежить від того, наскільки балів студент складе іспит крок-2. Ми всі 6 років вчимося по одній лінійці, по факту. І нам хочуть зменшити оці спеціальності, які є. От, допустимо, їх було 3-4, на 13 зменшити. Плюс питання, що це буде через крок-2 оцінюватись, чи це розподіл буде через крок-2. Це також не є саме об'єктивне. Неможливо оцінити, чи лікар є хороший. Хороший для конкретної спеціальності просто за 3 години, і це зрозуміти, за 2 години якихось тестів. Якщо, допустимо, зараз здам крок на 70, я не попаду на офтальмологію в будь-якому випадку, бо там буде просто 90% терапевтів. Студентка Ірина Яцікорська розповіла, що її не влаштовує у проєкті наказу Міністерства охорони здоров'я. Чи доцільно вводити їх саме зараз, коли ми вже провчилися такий термін? І коли навіть саме міністерство не може нам до кінця пояснити, що які саме зміни нас очікують, як на інтернатурі, як на резидентурі, як при процесі влаштування. Тобто я вважаю, що це є недоцільно вводити саме зараз. Зараз я не знаю, яким я можу стати, оскільки все залежить від того, наскільки гарно я здам крок-2. Ось і вся моя підготовка. Я мрію бути патологоанатомом. Чи хватить мені балів, чи хватить мені знань для того, щоб ним стати? Я не можу знати. До студентів вийшла заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Лідія Чайковська. У її кабінеті студенти обговорили ініціативу Міністерства охорони здоров'я. Лідія Чайковська розповіла, що зміниться, якщо проєкт наказу схвалять. Повністю тепер міняється організація проходження інтернатури. У попередні роки цей процес контролювали управління охорони здоров'я, а зараз головні лікарі лікувально-профілактичних закладів усієї держави будуть подавати в Міністерство охорони здоров'я України наявність вакантних посад. І вже Міністерство охорони здоров'я України, минаючи департаменти і управління охорони здоров'я, будуть направляти на ці посади випускників медичних вузів нашої держави. Міняється і підхід до проходження кроків, тому що тепер той, хто хоче набрати вузьку спеціальність по типу хірурга, акушера-гінеколога, він змушений пройти крок на вищий бал, аби отримати цю спеціальність. Акція завершилась о 17-й годині. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі ж акції пройшли у Києві, Івано-Франківську, Запоріжжі, Харкові, Львові, Чернівцях, Дніпрі, Одесі та Сумах, каже Володимир Яценко. Це кадри з акції у Запоріжжі. А це медики зібралися у Харкові. –
24 жовтня відбувся перший етап обговорення громадського проєкту про затвердження положення про інтернатуру, каже Володимир Яценко. Причина вчорашньої аварії на газопроводі в Тернополі – корозія труби. Про це сьогодні розповів заступник голови правління «Тернопільміськгазу» Сергій Губиш. Зазначив вчора, через аварію у 18 будинках міста подавали газ із пониженим тиском. Це будинки на вулицях Коновальця, Бандери, Галицький та Злуки. Сьогодні на місці аварії побувала і наша знімальна група. Це місце на вулиці Коновальця, де вчора прорвало трубу. Валерій Блінов, який мешкає в 14-му будинку, розповів, цю трубу працівники «Тернопільміськгазу» ремонтують майже місяць. То вони викопали давно вже, за добу до цього. Приварили до основної труби малу. Горів факел. І там жили факел, горіло. Тернополянка Седоня Юрків мешкає в квартирі 14-го будинку на вулиці Коновальця. Жінка каже, вчора ввечері гарячої води не було, газ подавали з пониженим тиском. Вона розповіла, бачила, як працівники служби газу ремонтували трубу. Вони ремонтували довго від ранку, а потім вже хотіли закривати ці, а запалили, чи то вони запалили, чи воно само запалилося. І це, ну, горіло, та горілка така. Ніби газ вигоряв. Заступник голови правління «Тернопільміськгазу» Сергій Губиш розповідає, витік газу на ділянці газопроводу поблизу будинків 12 та 14 на вулиці Коновальця стався через корозію труби. Газопровід побудований ще близько, ну, порядок початку 80-х років. Йому вже десь 40 років. Таких газопроводів у нас на сьогоднішній день налічується близько 300 кілометрів. По місту і по району. При загальній протяжності наших газопроводів десь близько до 1000 кілометрів. Заміна 1 кілометра газопроводу – це близько 1 мільйона гривень. Гроші, які повинні йти, вони йдуть тільки за рахунок тарифу, який держава встановлює на нашу експлуатаційну діяльність. Щоби на даний час нас, допустимо, це 1 мільйон гривень в рік. Цього вистачає якраз для того, щоб ми могли ліквідувати оті такі поточні аварії, які стаються. Ці кадри відзняті вчора близько 18-ї години. На них видно, як з газової труби горить вогонь. 10 працівників «Тернопільміськгазу» ремонтують газопровід. Сергій Губиш розповів, чому горів газ на місці аварії. Потрібно було зменшити тиск газу в газопроводі. Через то було прийнято рішення, щоб запалити таку газову свічку. Після того, коли роботи були завершені, це полум'я було погашене і, відповідно, зараз ніякої небезпеки там немає. Сергій Губиш каже, прорвало газову трубу вчора о 16-й годині. За його словами, газ у звичному режимі до будинків почали подавати о 20-й годині. Діана Ярошенко, Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Три пенсіонери та школярі в Тернопільській 13-й школі плетуть маскувальну зимову сітку для українських військових. Акцію організував благодійний фонд «Порядок. Відповідальність. Справедливість». Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик. Ми знаходимося в загальноосвітній школі номер 13. Тут сьогодні плетуть з 15-ї години 7-метрову сітку. Волонтери кажуть, що справляться за кілька днів. Каркас ми зробили самотужки, сітку нам присилають. Оці ленти нам приносять люди, списані речі, якісь непотрібні вдома, простині, пододіяльники. Усе, що може бути такого білого кольору, так більш-менш, може бути сіренького такого. Ну, таке, щоб вже воно в природі виглядало досить природно. Плетуть маскувальну сітку 23 пенсіонери. Тарас Гудима вперше долучився до акції. Каже, що робота для нього не складна. Нам розказали от коротко таку технологію. Значить, по тих ромбиках водити довільно, так, щоб вони не перехрещувалися, щоб не були дуже важка, оскільки може бути чи дощ, чи сніг. Ось. Ну і, значить, зовсім візерунок має бути не обов'язковий такий, як ромбики, а в різних напрямках. Ну, що тут, технологія дуже проста, переселяєш. Тоді, коли кінчається в тебе ця заготовка,
береш другу, в'яжеш вузол, і таким чином от, виходить тоді, в цілому виходить маскувальна сітка. На перерві до волонтерів доєдналися учні 3-го В класу. У нас зараз перерва, я хочу допомогти нашим військовим. Це я вперше роблю, і мені це сподобалось. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Плестимуть сітку 3 дні, повідомила волонтерка благодійного фонду «Порядок, відповідальність, справедливість» Юлія Шацьких. За її словами, наступного тижня маскувальну сітку відправлять на схід України. Це вже друга сітка, яку сплели волонтери фонду разом із тернополянами. Першу виготовили наприкінці жовтня у 2-й школі Тернополя. День кар'єри сьогодні відбувся у Тернополі. Це щорічний захід, який організовує Тернопільський молодіжний центр. Цьогоріч він пройшов у новому форматі, каже співорганізатор Юрій Корлишин. За його словами, учасники мали можливість не лише поспілкуватися із роботодавцями, а й відвідати тернопільські підприємства та організації, щоб ознайомитися з перевагами і недоліками професій. Участь у заході взяли близько 250 студентів. Більше про це Ірина Терлюк розповість. 14-та година, ми знаходимося в Українському домі Перемога. У ці хвилини тут розпочинається День кар'єри. За словами організатора Юрія Королишина, зараз тут є 100 учасників, які зареєструвалися. Організатор Дня кар'єри Юрій Королишин ділить учасників на 7 груп. Кожна група поїде до 3 організацій, серед яких є тернопільські підприємства, IT-компанії, готельно-ресторанні комплекси та громадські організації, щоб побачити, як працюють люди та визначити, чи варто обирати певну професію. За кожною групою закріплений волонтер, який її супроводжує. Один із них – Юрій Мішуткін. Веде свою групу до автобуса, який повезе учасників на екскурсії. Ми їх веземо в громадські організації на екскурсію, в такі як коаліція ГО, молодіжний центр та Урбан Т. Кожна екскурсія буде проходити по 20 хвилин. Я знаю, що нас везуть на екскурсію громадськими організаціями. Це, я думаю, доволі цікаво. Я є студентом-політологом першого курсу, і для мене взагалі тема громадських організацій є дуже цікавою. Я хочу дізнатися, як все організовується, як усе працює. Учасники Дня кар'єри заходять до приміщення коаліції громадських організацій «Тернопільський центр реформ». Це керівник секретаріату коаліції Марія Іщенко. Розповідає, яку роль виконують члени ради коаліції. Представляють коаліцію публічно на різних заходах, подіях, конференціях. Окрім цього, рада обирає секретаріат, тобто виконавчий орган. Після того, як члени коаліції розповіли про свою роботу, учасники Дня кар'єри запитували їх про те, що цікавить. Чи можливо є якесь, ну так мовити, протиріччя з міською владою? Наприклад, ви хочете запомогти якийсь проект, так, може, там якесь певне положення, там документи. Чи є таке, що вам можуть сказати ні, нам зараз цього не потрібно, чи, наприклад, ми не можемо кинути ресурси на це? Звичайно, що спочатку влада до нас і придивлялася, і десь, можливо, казала, що ні, цього ніколи не буде. Але згодом ми хочемо показати владі міста, що ми хочемо бути партнерами, в принципі. Далі учасники їдуть до громадської організації «Тернопільський молодіжний центр». Керівник організації Юрій Королишин розповів, що роблять члени цієї організації. Зазвичай, якщо це працює якась команда над якимось проектом, це там зустрічі, там 2-1 раз на тиждень, де з командою говорять якісь певні речі. Звісно, що кожен член команди відповідальний за певну роль. Там хтось відповідальний за маркетинг, за пошук людей, хтось відповідальний за пошук місця проведення, хтось відповідальний за пошук партнерів. Всі цим займаються в команді і працюють з цього там буквально кілька годин на день для того, щоб зробити цей проект. Зараз наразі молодіжний центр. Там було дуже гарно сказано. 500 фон. Я хотіла б стати громадським активістом. Я хочу долучитися взагалі до суспільного життя нашого міста. З представником громадської ініціативи «Урбан Т» Анастасією Джулою учасники Дня кар'єри зустрілися у сквері волонтерів імені Віктора Гурняка, до створення якого і долучилися члени цієї ініціативи. Анастасія Джула розповіла, що зробила з колегами для створення цього скверу. Ми робили ескізну пропозицію. Ми запропонували тут зробити фотовиставку. Там є стенди і там виставлені його роботи. Також запропонували зробити таку невелику лекційну зону. Учасниця Дня кар'єри Христина Фірман каже, робота у цій ініціативі її зацікавила.
ця робота, це заслугує великої поваги. І так, я думаю, я би хотіла, бо кожна людина має постаратися приносити якусь користь в суспільство. Ірина Терлюк, Марта Журовель. Новини на Суспільному. Тернопіль. День кар'єри у Тернополі проводять 7-й рік поспіль, повідомив керівник Тернопільського молодіжного центру Юрій Королишин. За його словами, щороку завдяки цьому заходу близько 15 людей знаходять роботу. І молодіжний центр Тернополя – це громадська організація, яка працює задля підтримки культурних і соціальних ініціатив міста, каже Юрій Королишин. Видання рукописної Кременецької земської книги 1578 року представили на виставці документів історії Волині в обласному архіві. Її видав Кременецько-Почаївський історико-архітектурний заповідник. Понад 20 документів для експозиції надав обласний архів, розповів директор цієї установи Федір Полянський. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Вчений секретар Кременецько-Почаївського заповідника Володимир Собчук показує видання «Кременецька земська книга» 1578 року. Каже, видали її цьогоріч накладом 100 примірників. У книзі представлено фотокопію рукопису та розшифровку тексту 1578 року. Книжка вийшла в серії пам'ятки української мови. Загалом таких в цій серії, яка видається з 1960 року, всього-навсього вийшло 2,5 десятки книг. І одна із них саме ця книга. Вона показує взірці мови і життя другої половини 16 століття, Південної Волині, тої частини, до якої відноситься зараз місто Кременець. Книжка написана староукраїнською мовою, діловою мовою, якою у той час користувалися в усіх канцеляріях. Відповідно, кирилічним шрифтом, скорописом. Самі записи відзначаються тим, що тут йде скорочення слів, є багато слів під титлами, цифри позначені літерами і таке інше. І, звичайно, такий текст рукописний може читати тільки спеціаліст. Оригінал книжки зберігається у Києві, Центральному державному історичному архіві України, де всі подібні книги зберігаються. Вони звезені туди з усієї України. У Кременці ці книги були до 1852 року. В експозиції виставки також представлено 6 оригіналів карт Кременецького повіту. Дві з них – 1869 та 1876 років. Гравюра Почаївської лаври та опис Почаївського монастиря. Ревізькі казки з фонду Тернопільського обласного архіву. Ревізькі казки – це такі своєрідні акти, які в Російській імперії проводились перепис своєрідного населення. Так, в Волинській губернії проводились переписи в 1795, 1811, 16, 1850 та 1858 роках. Ми представили періодичні видання 19-го, середини 20-го століття. Одним із найцікавіших і такі по наповненості є Волинські єпархіальні відомості. Цінним є те, що в нас практично вони виходили з 1868 року до 1918, і в нас власне є з наступного року видання. Ці всі майже весь період, який вони виходили в Житомирі до 1900 в Почаївській лаврі до 1908 року, а потім почали виходити в Житомирі. Директор обласного державного архіву Федір Полянський розповів, для чого організували виставку. Кожне перше джерело, воно містить в себе масив інформації, яким є цікавим для дослідження, перш за все, суспільних відносин в Україні, для розуміння староукраїнської писемної мови, для того, щоб ми могли більше знати про історію нашого краю, про історію великих особистостей. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник заснували 29 травня 2001 року. На балансі заповідника 17 пам'яток 14-20 століть, які розташовані у Кременці і Почаєві, повідомив Володимир Собчук. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме Діана Ярошенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.